Коронавірус в регіоні. Двоє померли, ще 12 захворіли, одужали 5. Таку статистику за останню добу наводить Запорізький обласний лабораторний центр МОЗ України. Усі 12 підтверджених випадків захворювання на COVID-19 у Запоріжжі. Протягом доби зареєстровано 2 летальних випадки. У жінок 70 років, яка мешкала в обласному центрі, та 80 років вона проживала у Запорізькому районі. Обидві знаходились у так званій групі ризику, мали супутню патологію. Серцево-судинне захворювання. Продовжують лікуватись 196 хворих, із яких 55 в стаціонарах, 141 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Вірусологічною лабораторією Запорізького лабораторного центру цілодобово здійснюється дослідження. Підозріла на коронавірусну інфекцію, контактні, хворі по контролю після лікування, хворі на пневмонії та ГРВІ. Протягом 7 травня обстежено 385 осіб. Підтверджена коронавірусна інфекція у 12 осіб. Станом на 9 ранку 8 травня в області зареєстровано всього 312 лабораторних підтверджених випадків, в тому числі 31 серед дітей та 60 серед медичних працівників.